Битва за незалежність. Шановний народе України, сьогодні я маю честь привітати вас від всіх воїнів, які боронять нашу землю на Східному фронті, з нашим головним святом – Днем Незалежності України. Це свято, яке набуло для нас абсолютно нового змісту. Сьогодні ми зустрічаємо це свято в окопах, траншеях, під ракетними ударами, під щільним артилерійським вогнем. Але ж ми щиро віримо в те, що наступний День Незалежності ми зустрінемо після нашої перемоги в мирних умовах. Також прошу згадати всіх наших героїв, які віддали своє життя за свободу і незалежність нашої держави. Віримо в перемогу, віримо в наші Збройні Сили. Слава Україні! В ніч з 23 на 24 ми вже готувалися, ми вже екіпірувалися, були готові до мобільних дій. Через деякий час була спроба штурму з боку противника там, до роти. Помічено було саме в штурмі 60 осіб. Штурм вдало відбили. Все. Після цього ми отримали тільки регулярні, сильні такі обстріли з крупнокаліберної артилерії. Кожен із воїнів перевиконав всі очікування. Там нас намагались штурмувати морпіхи їхні, намагались штурмувати там батальйон Сомалі, полк там Ахмат, хвальоний тік-ток. Підрозділ, видно, що він навчений, але вони не тримають бій. У них немає поняття тримання, не тримає їхній підрозділ, взагалі ні одне відділення, ні одна група не тримала бій. Немає такого. Цей дух, оці всі навички, які отримує особовий склад тут, відчуття свого колективу, свого підрозділу, це й робить нас сильними. Я конкретно воюю за народ свій, за мирне населення і за територіальну цілісність України. Я давав присягу на вірність цьому народу. Так я буду воювати до тої пори, поки ворога не буде. Я з міста Маріуполь. На війні я знаходжусь з перших днів, з повного вторгнення. П'єски, непосредственно сейчас самое тяжелое направление, поэтому я нахожусь именно здесь, именно со своими друзьями, со своими побратимами. Противник, как он действует? Он действует, в принципе, оставляет просто выжженную землю, а потом уже непосредственно они начинают заходить. Это не та, в принципе, война, там, где штурмуют непосредственно пехота, какие-то точки пытаются занять. Нет, они сначала лупят всем, что у них есть, и запрещенные, не запрещенные, для них слова запрет вообще нету. То ли это ребенок, то ли это военный. Мне кажется, просто у них задача уничтожить полностью Украину, а не воевать с ней. За моральный дух своего отделения я полностью уверен. Я воюю за детей Украины, за ее культуру, за ее непохитность, волю и свободу. 24-го утром, когда было уже ясно, что Россия напала на нас, я уже принял решение идти в военкомат. И уже 26-го вечером я был прямо на позиции первой роты. Это моя земля. Мне ее, как говорится, охранять, защищать, отбивать. Поэтому я не ждал ни повестки, ничего. Сразу пришел в военкомат. Список я 26 лютого, как говорится, нахожусь. То есть находился на нескольких позициях, хорошо изучил их. У меня большая мечта, чтобы Крым был, вернулся в Украину, и Кубань еще вернулась в Украину, потому что именно Кубань это наша земля. Працював до війни головним енергетиком на нафтогазовій фірмі. Тепер приходиться копати, керувати, хоча цим ніколи не займався. Треба, що ж зробиш. А хто должен піти? Діти, яким по 20-25 років, яких ще сімей нема. У мене вже дві великі, дорослі дочки. Вже, як кажуть, трошки в житті щось зробив. Можна піти і повоювати. З підрозділом мені дуже пощастило, як кажуть. Тобто люди, які вже не то що мотивовані, а й дуже навчені. Тому костяк є, які люди вміють і воювати, і тримати зброю, і... Як кажуть, не перший день це роблять. Це війна артилерії. Це в кіно красиво, це в теорії красиво. Всі ми Рембо, як кажуть, душі
Ну як воно буде насправді, танк наш, як буде насправді, ніхто цього не очікує, не знає. Більше 80% в мене людей, які прийшли самі добровільно сюди захищати батьківщину.